На Україну йдуть арктичні морози. Вже цієї ночі очікують до мінус 18 градусів, а ще країну засипає снігом. Сьогодні накрило західні області. Яка там зараз ситуація, дивіться далі. Івано-Франківськ, як більшість українських міст, він у снігу. Дороги комунальники розчистили, тротуари переважно теж. А от у найближчих до міста селах ситуація гірша. Там шляхи обслуговують різні держпідприємства, але ті не поспішали їх прочищати. Туди навіть громадський транспорт не їздив. Ми зверталися до даних організацій з тим проханням, щоб вони відповідно покращили реагування і відповідно, щоб не було тих ситуацій, тому що дуже багато людей вчора, на жаль, не змогли добратися чи то на роботу, чи то по інших потребах своїх. Та що далі в гори, то ситуація ще складніша. Активний циклон приніс активний снігопад. На Прикарпатті він не припиняється вже 2 доби. Усі гірські перевали в заметах. Подекуди кочугури по коліна, то шляховики працювали всю ніч і лише на ранок розчистили найбільші дороги. Найбільш складні такі ситуації це були в Долинському районі, Вишківський перевал, крім того, і в Коломийському районі по області не було заторів, не було зупинення руху, навіть тимчасового. А в горах досі зберігається загроза сходження лавин. Причому спровокувати їх може не тільки снігопад та вітер. Саме туристи, які виходять у гори, провокують сходження цих лавин. Не ходити в гори бодай кілька днів, просять туристів рятувальники і кажуть, зараз в Карпатах третій, і це доволі високий ступінь лавинної небезпеки. Бо на високогір'ях сьогодні хурделило всю ніч, тож намело понад метр снігу. І Піван зараз, станом на обід, покращилася трішки видимість. Видимість складає до 50 метрів. Вітер східного спрямування 4-5 метрів на секунду. На дорогах Прикарпаття посилно чергують і поліцейські. Просять водіїв без потреби не виїжджати, бо це зараз небезпечно. Так учора вночі в Верховині сталася смертельна аварія. Машину, в якій їхала ціла родина, подружжя з 2 дітьми, занесло на слизькому шляху і викинуло в кювет. Загинула 7-річна дівчинка. А у вихідні ситуація на дорогах ускладниться ще більше. Зараз на Прикарпатті уже не сніжить, та комунальники готуються до іншої проблеми – ожеледиці. Уже цієї ночі очікується зниження температури до мінус 15, а у неділю знову почнуться снігопади. Без упину сніжить і на Рівненщині. Техніка на дорогах ледве справляється. Хоча шляховики вивели мало не весь автопарк і лише за 1 добу витратили 2,5 тисячі тонн протиожеледних матеріалів. На Рівненщині ситуація з погодою, напевно, одна з найскладніших в Україні. Наші підрядники, зробивши висновки з першого дня боротьби з циклоном, перегрупувались, додали техніки, переформатували свою роботу. Складна ситуація і на дорогах Львівщини. Лише за 1 добу там сталося понад 50 аварій. І хоча снігоприбиральна техніка працює без упину, все розчистити не вдається. Якщо центральні вулиці Львова і посипали, то бічні – ні. Дістатися до тротуарів, особливо з дитячим візком, ще той квест, каже пані Ольга. Засніжені дороги також не важко проїхати. По-різному буває по тротуарах. А так головні дороги, то машини більше непевно розчищають. На слизькі львівські шляхи скаржаться і водії. Дороги тільки посипані, але ніде не розчищені. Особливо на Бруківці це просто абсурд. На Бруківці це нереально машину скоро зупинити, бо пішохід вже на цьому, на пішохідному, а ви виїжджаєте, наприклад, з поворота, це нереально зупинити скоро машину. На зміну хуртовинам прийдуть морози, і це вже за кілька годин. Уночі обіцяють мінус 17, а в горах іще нижче. Жанна Дучак, Христина Гашенко, Сніжана Сидорук, Зіновій Автонас, Юрій Голубінка, Микола Василюк. Подробиці телеканал Інтер.